Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» черговий випуск новин. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилися 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова акушерка Оксана Острожинська. У пологовому будинку, що на мікрорайоні Сонячний, народилися 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Іванна Баранець. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні об 11 годині в Ляльковому театрі стартують ігрові тренінгові заняття для дітей віком від 7 до 11 років. Заняття безкоштовні, повідомила практичний психолог табору «Клуб батьків та дітей друзі» Оксана Бількевич. Організатори заходу – Тернопільський психологічний денний табір «Клуб батьків та дітей друзі» та Київська громадська організація «Дитяча місія», які в рамках цього проєкту готують волонтерів для роботи з дітьми Кенії. З Тернопільщини відберуть 8 волонтерів. Триватимуть тренінги заняття у Тернополі до 27 червня. Захід проводиться для того, щоб дітям показати, як на практиці можна соціально проявляти свої найкращі якості, як стати, отримати більше друзів, як проявляти свої лідерські якості, як працювати в команді і отримувати найкращі результати. Проект проводиться з метою набуття практичних навичок для студентів, які потім будуть виконувати місію і працювати для діток в різних країнах світу. Отець Олексій Філюк з Лановецького району привіз до Тернополя відео- та аудіотехніку на ремонт. Це колонки та портативний екран, необхідні для перегляду фільмів на вулиці. Перегляди фільмів під відкритим небом разом з парафіянами отець Олексій Філюк організовує втретє. Цього разу кінострічки показуватимуть у селах Лановеччини з 1 липня раз на тиждень о 21:30. Вже здав апаратуру в ремонт, вона в зимою була в ремонті, але знову ж таки раз включили і щось там було недобре. І з 1 липня ми будемо показувати фільми «Під відкритим небом». Ну, для чого показуємо фільми «Під відкритим небом»? Для того, щоб люди, які працюють цілий день в полі, на городі, доять корови ввечері, або просто на роботі працюють свої ті такі метушні, ввечері вийшли на площу міста, чи на площу села, чи на берег річки, і подивилися фільм «Під відкритим небом». Фільми ми транслюємо на християнську тематику. Ну, можливо, ще ретро-стрічки будуть. Люди отримують задоволення, радіють, запрошують в інші села. Запросили цього року і Борсуки запрошували, і Нападівка запрошувала, і Синівці запрошували, і Іванківці запрошували. Білозірка само собою нам показувати. Ну, і як би там не було, роботи вистачає. Приємно, люди отримують задоволення, апаратурою нелегко там перевозити. Зараз в мене маленька машина, торік був бус, я приїжджав на берег, чи навіть в табір літній. На бусі ставив екран, чіпляв, транслювали, генератор включили, транслювали фільм, люди дивилися, отримали задоволення від фільму. Це все безкоштовно, це все для людей. Кіно «Під відкритим небом» для жителів Лановецького району Олексій Філюк вперше організував у 2017 році. Відтоді показали більше 50 кінострічок у селах Шушківці, Білозірка, Борщівка та Уланівцях. І до новин спорту. Сьогодні футбольний клуб «Нива» Тернопіль проведе перше тренування після міжсезонної відпустки, яке відбудеться на базі «Ватра». У період зборів, за словами керівника прес-служби «Ниви» Андрія Тихого, заплановано провести 5 матчів. 28 червня з футбольним клубом «Львів» – команда з прем'єр-ліги. 4 липня – «Карпати-Львів». 10 липня – «Агробізнес Волочиськ» – перша ліга. 14 липня – футбольний клуб «Калуш» – друга ліга. І 20 липня – Верес, Рівне – друга ліга. Як зазначив Андрій Тихий, місця проведення матчів та час початку поєдинків будуть відомі ближче до дат їх проведення. Це всі новини випуску. Наступний дивіться о 8:30.